Півроку тому мама перевела його в нашу школу. З того дня спокою мені немає. Фани щепилися і наші їхнім натовкли. Леся? Ти не вагітна? Що з тобою? Знову кров з носа. Ти спиш із моїм чоловіком. Я все знаю. Як давно ви це робите за моєю спиною? Зізнавайся! Зараз я тобі ріжу, ти мене дістав! Петрук, ти псих скажений! Петрук, ти знов б'єшся? Припини негайно! Олена Іванівна, він перший почав. Я просто захищався, всі це бачили. Кого хочете, спитайте. Петрук, Петрук! Леська, ти чого на роботу прийшла? У тебе ж сьогодні вихідний. Так, вихідний. Але Іван Петрович подзвонив і сказав терміново мені на роботу приїхати. Іван Петрович? Так у нього ж теж сьогодні вихідний. Сьогодні ж грає «Динамо» і «Дніпро», а він ледь не головний фанат. Ти ж сама знаєш. Олесь, тобі що, погано? Та щось нудити почало. Добре, я пішла переодягатися. Ну, давай. Іване Петровичу, що з вами? Та зі мною. Все гаразд. Цьому типу допомога потрібна. Мабуть, ребра зламані. Так, а що сталося? Тут що? Фани щепилися і наші їхнім натовкли. Це наші вашим натовкли. Я тебе сюди привів надати медичну допомогу, а не сперечатись. Ходімо. Динамо, чемпіон. Та помов же. Цей Петрук зовсім розпустився. Я буду вимагати, щоб його виключили з нашої школи. Ні дня не минає, щоб він не влип в якусь історію. Навіщо мені неприємності? Хлопчик досі без свідомості. Мені здається, неприємності у нього, а не у вас. В бійку поліз він. А на педраді пояснювати мені, що за бійка. Як і не догледіла, що учня швидка з уроків забрала. Вас що, зовсім не турбує, що з хлопчиком? Я сподіваюся, з ним все буде добре. Але ви собі не уявляєте, як я з ним втомилася. Проблемний учень. З першого дня в нашій школі щиняє бійки. Так, ну що, ребра не зламані, але є тріщина. Так що доведеться вам побути під наглядом. Лесі, вводь пацієнту знеболювальне і заспокійливе. Хай відпочине. Ні, я тут не залишуся. Мені потрібно повернутися на матч. Наша команда не виграє без підтримки фанів. А наші фани без мене як без голови. Вони там і так всі безголові. Так що твоя присутність на стадіоні не обов'язкова. Ви навмисне заманили мене у власну лікарню, аби знекровити нашу команду. Але вам це не допоможе. Динамо все одно розгромить Дніпро. Оце ми ще побачимо. Іване Петровичу, ліки я вже ввела, давайте я оброблю вашу голову. А, Лесь, то звичайно, подряпина. Я цілком у нормі, я краще піду. Іване Петровичу, яке піду? Я кличу Володимира Юрійовича. Леся, обробляй. У нього стільки гематом на тілі. Тільки, ну подивіться. Таке відчуття, що його щодня б'ють. Зоя, візьми у хлопчика кров на аналіз. Швидше він сам перший нападає. Вчителька сказала, що хлопчик кожного дня вчиняє бійку в класі, а вона спить і бачить, щоб його вигнали зі школи. Щось він не дуже схожий на першого хулігана класу. Маленький, худенький. Хоча всяке може бути. Вчителька сказала, що вже попередила маму хлопчика, ну а я поїхала на наступний виклик. Сильне отруєння на вулиці Вишневі. Добре, дякую.
Лесь, ти що? Тобі що, погано? Дрібниці. Нудить трохи, мабуть, чимось отруїлася. Піди до сестринської, випий сорбенти. Іване Петровичу. Що? Ви ж нікуди не збираєтеся втекти? Обіцяєте? Чи, може, я покличу Володимира Юрійовича? Обіцяю. Тільки Гуському нічого не кажи, а? Я не хочу, щоб весь персонал лікарні довідався, що головний десь ляпався в бійку з фанатами на стадіоні. Ну, почнуться ці плітки, смішки, не солідно. Мого сина потрібно оглянути, зафіксувати побої для поліції. А, на жаль, зараз всі лікарі зайняті. Лікар Соболь огляне вашого сина, як тільки звільниться. Зачекайте, будь ласка. Мого сина жорстоко побили, а ви кажете, зачекайте? А вибачте, але на вигляд ваш син почуває себе цілком нормально. Так ви ще й хамите відвідувачем. Та я на вас скаржитись буду. Будь ласка, кабінет головного лікаря ось там, але Івана Петровича сьогодні немає. Олена Іванівна, чому цей Петрук знову побив мого Назарчика? Я не знаю, що сталося. Я вийшла з класу буквально на хвилину. Мені набридло, що над моєю дитиною постійно знущаються. Я буду просити директора, щоб Петрука відрахували з нашої школи. А зараз, вибачте, мені потрібно йти, уроки ще не закінчилися. Не переживай, Назарчику. Мама за тебе заступиться. Цього Петрука нарешті покарають за всі його знущання над тобою. Леся? Що з тобою? І чому ти тут? Ти ж сьогодні вихідна. Так, вихідна. Але вийшла на роботу. Довго пояснювати. Ти не вагітна? Скажете таке. Просто отруїлася, з'їла щось не те. Це може бути все, що завгодно. І кишкова інфекція, і харчове отруєння. Я покличу Володимира Юрійовича. Нехай тебе огляне. Не треба йому нічого казати. Зараз вип'ю сорбент і протинудотне, і все буде нормально. О, Господи. Що почула в новинах? Бійка на стадіоні? Ні, я не чув. Ну, як? Я ж обіцяв не ходити на стадіон. Ага. Як де? Ну, на роботі, в лікарні. Чого тихо? А, щоб пацієнтів не турбувати. Так, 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 все, цілую. А? Ви на стадіон? Я з вами. Таксі заплатимо на двох. Згода? Так, а я нікуди не йду. Кого ви обдурюєте? Та матч уже почався. Ми ж не можемо сидіти тут і навіть не знати, який рахунок. А в кого тріщина в ребрах? За медичними показниками взагалі нічого робити не можна. А у вас розбита голова. Якщо ви один підете, я розповім всім вашим працівникам, як вам голову розбили. У мене навіть відео є. Наші знімали. О, заховай! Що ж робити, а? Ну, виходити з лікарні нам не можна. Ми можемо пробратися до мого кабінету і подивитися матч в інтернеті. Тільки тихо. Сам викликав швидку, сказав, що отруївся, але коли ми приїхали, він нормально вже не розмовляв. Сильна тахікардія. Удома нікого не було, хоча він явно живе не сам.
З жінкою, бо квартира доглянута. Дуже рясне слиновиділення, зіниці звужені. Можливо, це не просте отруєння, а передозування. Руки я оглянула, слідів ін'єкції немає. Він неподалік тут живе, вулиця Вишнева. Район дуже пристойний, хоча ці наркотики можуть бути всюди. Вулиця Вишнева, знайома назва. А, Леся живе на вулиці Вишневій, у 10-му будинку. А я якраз забрала цього пацієнта з цього будинку. Можливо, вони з Лесею сусіди? Можливо, але Леся нам навряд чи чимось допоможе, вона сьогодні вихідна. Так, давайте у відділення, будемо розбиратися. Я не бачу ані забоїв, ані гематом, ані інших видимих ушкоджень. Лише кілька подряпин. Мого сина ледве не вбили, а ви нічого не бачите. Мені потрібно щось, чим я піду до поліції. Мій чоловік юрист, він знає, як все правильно оформити, щоб цей малолітній злочинець сів у тюрму. Скажи, що саме у тебе болить? Все болить. Петрук мене так сильно побив. І голова, і ребра болять, і живіт. Дивно, що такі сильні побої зовсім не лишили слідів. Добре. Для остаточних висновків я призначу вам КТ. Ще ми зробимо УЗД внутрішніх органів. Я скерую до вас медсестру, вона візьме кров на аналіз і проведе вас на обстеження. Треба було піти у приватну клініку. Там би нам швидко допомогли. Зараз татові подзвоню. Може, він порадить, що робити. Мам, я вийду на того туалету. О! Леся, ти тут? А Володимир Юрійович сказав, що ти вихідна сьогодні. Була вихідна, але приїхала на роботу. А Лариси Анатоліївни нема? А я їй джем домашній принесла з порічки. Колись вона віддала мені зі своєї дачі кущі на розпліт, а ось цього року вже і врожай. Пригощайся. До чаю буде вам. Та мені не до джему. Я щойно сорбенти випила. Мабуть, чимось отруїлася. Нудить сильно. До речі, у Володимира Юрійовича у відділенні теж пацієнт з сильним отруєнням. Можливо, твій сусід? Живе по вулиці Вишневій, будинок 10, квартира 38. А? Чорнявий такий? Так. То ти його знаєш? Прийшов, голова у крові. Каже, що фани на стадіоні побились. А той другий, знаєте, противний такий. Ну, відразу видно, що це він бійку розпочав. Але Іван Петрович його не кинув, відразу в лікарню повіз. Так. Іван Петрович добрий і відповідальний. А до речі, де він? Йому ж після травми голови лежати треба. А ви спитайте у Леськи. Він її спеціально викликав, щоб вона йому першу допомогу не дала. Лесю? Чому вона на роботу вийшла? Чому ж Іван Петрович мені нічого не сказав? Ну, нічого. Я зараз піду, знайду його і простежу, щоб з ним все було добре. Зі школи. Мені вчителька дзвонила. Роман Петрук. А, так, ваш син у приймальному відділенні, його веде лікар Соболь. Я зараз повідомлю, що ви приїхали, і вона до вас вийде. Я не знаю, що мені робити. Поки ми не перейшли в цю нову школу, все було добре. Мій Ромчик був спокійною, чемною дитиною. Вчився добре. Був відмінником. А тепер бійки кожен день, погані оцінки. Вчителька мені каже, що він перший починає, та я не вірю. Я не вірю в це. Мій Ромчик ніколи б цього не зробив.
Олеся? Ти ж брала вихідний. Не можу жити без улюбленої роботи. Що з ним? У нього симптоми сильного отруєння. Можливо, наркотики. Наркотики? Навряд чи. Це мій сусід Денис. Ми з його дружиною спілкуємося, тому я його трішки знаю. Він точно не наркоман. Леся, що ти тут робиш? Працюю. Леся, тільки нічого не кажи Оксані. Я прошу, не кажи. Я сам з нею поговорю. Леся, ти нічого не хочеш пояснити? Що він мав на увазі? Поняття не маю. Мабуть, просто марив. Добре. Бери кров на аналіз і бігом в лабораторію. Нехай Хоменко перевірить на наркотики і на харчові інфекції. Угу. Оксана, я на роботі, зараз не можу говорити. Та не знаю я, де твій Денис. 100 років бачити не хочу. Я можу забрати сина додому? Поки що ні. КТ показало вашого сина струс мозку. Крововиливів він, на щастя, немає, але є набута енцефалопатія. Що це таке? Це патологічні зміни мозку внаслідок частих травм голови. Травми голови? Звідки вони? Це я у вас хотіла запитати. Ваш син часто б'ється? Це все нова школа. Півроку тому ми з чоловіком розлучилися. Переїхали, і я перевела сина в іншу школу. Відтоді я сина майже не бачу. Я зранку до вечора на роботі. Вчителька виставляє мого сина майже монстром. Говорить, що він з усіма б'ється. Але я не можу це повірити. Хлопчик ніколи раніше не ліз в біки. Різка зміна поведінки може бути як наслідком стресу, психологічної травми після вашого розлучення, так і ознакою підліткового віку. Але також це може бути і медичний симптом. Енцефалопатія – складний стан, який потребує комплексного лікування. Руслан, це кров пацієнта Володимира Юрійовича. Він попросив перевірити на наркотики і харчове отруєння. Добре, без проблем. І цю кров теж перевір. На наркотики точно не треба, а на харчове отруєння бажано. Може бути збіг. Думаєш, у цих двох пацієнтів однакова причина отруєння? Руслан, ця кров – це моя кров. Я знаю цього пацієнта, і сьогодні ми були на дачі. І тепер мене теж нудить, і сорбенти не допомагають. Гаразд, я все перевірю. Леся, а цей пацієнт, він тобі хто? Ніхто, Руслан, ніхто. Ну що ж це таке? Всю лікарню обійшла. Всі відділення і палати. І ніде Івана Петровича немає. Алло? Так, це я, Ірина Олегівна. Та я б з радістю його покликала. Та тільки ніде його не можу знайти. Фанати на стадіоні побилися, і Іван Петрович їх розброняв. Уявляєте, сам з розбитою головою, а привіз до лікарні побитого фаната-суперника. Так, завжди думає в першу чергу про інших. Руки забери! Це мій комп'ютер. Я теж хочу дивитися. Ми домовлялися дивитися разом. Домовлялися.
ти ж не вмієш нормально дивитися. Відразу «Динамо вперед», «Динамо чемпіон». Хто це витував? Я дивлюся нормально. А от вам нерви лікувати треба. Дніпро! Дніпро! Ото ж! Хто кому забив, а? Наші забили! Та які ваші? То наші ваші! О, дивись, наші трибуни скачуть, а ваші плачуть. Ми ще відіграємося. Ага. Коли рак на горі свисне. Дніпро! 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 Ну що, коли будуть готові результати аналізів? Хоменко пообіцяв поквапитись. Володимир Юрійович, я маю вам дещо сказати. Я думаю, що Дениса, тобто нашого пацієнта, могли отруїти. І мене теж. Леся, що з тобою? Розпитайте Оксану. Тобі погано? Вона все одно його знайде. Леся! Що ти робиш тут? Та так, зайшов навідати однокласника. Ти однокласник Романа? Так. Так тебе мама в маніпуляційні чекає. А я повинна взяти у тебе кров і відвезти на УЗД і рентген. Ходімо. Руслан, що з аналізами мого пацієнта? Лесі погано, в неї теж зіниці звужені, тахікардія, ті самі симптоми. Значить, вони справді разом отруїлись, як Лесі сказала. Що? Крім крові пацієнта, Леся принесла на аналіз також свою кров. Угу. Вона сказала, що вони могли разом чимось отруїтись, бо були разом на дачі. А мені вона сказала, що вони майже незнайомі. Дивно. Володимир Юрійович, а цей ваш пацієнт, він як? Симпатичний? Хоменко, що за питання? Звідки я знаю? Ну просто якщо вони разом на дачу їздять, то може у них там шури-мури? Леся казала, що він одружений. Так, Хоменко, давай не лясати очі, а працювати. Ти вже маєш якісь результати? Так. Я перевірив кров вашого пацієнта і кров Лесі. Це точно не харчове отруєння, не ботулізм, не наркотики і не нітрати. Хоменко, шукай отруту, яка впливає на центральну нервову та серцево-судинні системи. Ромчику, що з тобою? Знову кров з носа. Що сталося? Я не знаю. Я спав. А потім прокинувся від того, що кров з носа. У вашого сина часто бувають носові кровотечі? Останні півроку дуже часто. Я думала, що це через ті бійки в школі. Я призначу вашому сину на географію. Треба перевірити його судини. В будь-якому разі занадто часті кровотечі – це аномалія. Доброго дня. Доброго. Сусіди сказали, мого чоловіка швидка забрала. Скажіть, він випадково не в вашій лікарні? Ось його фото. Ось. Його звати Денис, прізвище Борисюк. Ми живемо на вулиці Вишневій, будинок 10, квартира 38. Він у Володимира Юрійовича у діагностичному відділенні. Зачекайте, я зараз викличу лікаря. Добре.
Володимир Юрійович, я знайшов. І у вашого пацієнта, і у Лесі у крові один і той самий алкалоїд рослинного походження – конін. Отруєння болеголовом. При маленькій концентрації він викликає симптоми харчового отруєння. Але якщо концентрація велика, то він може викликати проблеми із серцем та диханням. Імовірно, болеголов вони вжили з їжею. Не могли ж вони цей болеголов з кропом переплутати? Ну, Леся точно не могла. Хіба що вона настільки закохана у нього, що взагалі нічого не помічає. Хоменко, не мили дурниць! Головне, що ми знаємо джерело отруєння і можемо призначити ефективну очисну терапію. Переводимо пацієнтів в реанімацію. Значить, це ти. Не чекала від тебе. Оксана, я зараз тобі все поясню. Та як ти могла? Я думала, ми з тобою подруги. Так і є. Ти просто неправильно все зрозуміла. Поклич Володимира Юрійовича. Мені погано. І не подумаю. Не ламай комедію, я тобі не вірю. Ти спиш з моїм чоловіком. Я все знаю. Як давно ви це робите за моєю спиною? Зізнавайся! Зізнавайся мені! Що ж ви робите? Тепер я точно знаю, що Денис мене зраджує саме з нею. Якби вони не були разом сьогодні, то зараз вона б не лежала на цьому ліжку. З тим самим отруєнням. Перевірте їх обох на достоїнку, були голову. Чекайте. Ви хочете сказати, що це ви їх обох отруїли? А ось і мати Петрука. Я сподіваюся, ви вже написали заяву, щоб піти з нашої школи? Бо я більше не буду терпіти знущання вашого хулігана над моїм сином. Та ваш син виглядає цілком здоровим. А мій зараз в тяжкому стані відділені. Сам винен. Наступного разу буде знати, як зачіпати інших дітей. Та й ваш син двічі більше від мого сина. Може, якраз він сам перший поліз до мого. Та як вам не соромно? Ми – потерпіла сторона, а ви намагаєтесь все перекрутити. Мій чоловік – юрист, і я цього так просто не залишу. Ідемо звідси, підемо до приватної клініки і зробимо довідку для поліції. Ми отримали результати ангіографії. Вона підтвердила мої підозри. У вашого сина синдром Ослера. А що це таке? Це така спадкова особливість організму. Судини утворюють вузли, які дають кровотечі. Зараз йому потрібна термінова операція, щоб видалити кілька великих вузлів. Що мені робити? Як мені врятувати сина? Як мені його вилікувати? Після операції ми проведемо повне обстеження у невролога. Призначимо йому комплексну терапію. Головне зараз – припинити ці постійні бійки. Поговоріть із сином. Можливо, є щось, чого ви не знаєте. Стан вашого чоловіка задовільний. Загрози для життя немає. Леся теж у задовільному стані. Напевно, в її організм потрапила менша кількість отрути. Ви подзвонили в поліцію. Мене заарештують. Коли Леся і ваш чоловік отямляться, вони самі приймуть рішення, писати на вас заяву чи ні. В будь-якому разі, я не буду приховувати від них ваші зізнання. Ви не уявляєте, що я пережила. Я давно вже помічала, що Денис щось приховує від мене. А вчора я випадково підслухала його розмову по телефону. Завтра у мене вихідний. Оксана працює. Я поїду на дачу. Приїдь до мене. Побудемо разом. Я вже скучив за тобою. Цілую. Оксана, слухай, я завтра хочу на дачу мотнутись, подихати свіжим повітрям. Ти як? Ну, ти ж знаєш, що я не можу. У мене кінець кварталу, купа звітів, робота. Ну, тоді я сам.
Ти ж не проти? Звісно, не проти. А хочеш, я тобі шашлик замариную? Будеш їсти його на дачі і думати про мене. Давай. Ну, давай. У моєї мами пухлина. Вона п'є настоянку з болиголову, яку замовляю травнички. Якось мама перевищила дозу, і в неї було отруєння. Сильна діарея та блювота. От і я вирішила скористатися тією настоянкою, щоб помститися Денису. Замаринувала м'ясо, додала ту настоянку. Думала, влаштую їм з коханкою веселий день на унітазі. Тільки я не знала, що коханка та то Леся. Куди ж ти б'єш? Штанга, ваші навіть бити нормально не вміють. О, штрафний пенальті. Ось ви і програли. Наті, так нечесно. Фу, на мило. Слухай, ти мене вже дістав. І ти, і твоя команда, і взагалі всі дурні твої коментарі. І ану давай геть звідси, з мого кабінету. Ось, куди завгодно, в іншу лікарню, туди, на стадіон. Давай, давай. Я нікуди не піду. Залишилося 3 хвилини, до того ж пенальті. Я хочу додивитися. Хоче він, а мені по барабану. Я сам хочу. Ану, вали звідси, з мого кабінету. Дніпро ніколи не виграє. Виграє? Та куди ж ти? Не зрозуміло, що це таке? А я не зрозумів. А хто забив? Та тихо. Я хочу додивитися. Дома додивитись. Вийдіть звідси. Я хочу поговорити зі своїм чоловіком. Ти ж казав мені, що ніяких походів на стадіон. Ніяких? Та з твоїми перепадами тиску туди до інсульту недалеко. Ти ж обіцяв мені, що будеш на роботі, а сам до роботи. З фанатами побився, голову собі розбив. Я не бився. Я розбороняв. Ти мене обдурив, і це після стількох років шлюбу. Ну, невже тобі цей футбол дорожчий, ніж я? Ірочка, ну, що ти таке кажеш? Ну, можна лише одну хвилиночку, а? Я тільки фінальний рахунок гляну і все. Що? Ну, будь ласка. Стен дійшов до місця аневризми. Розкриваю його. Синдром Мостера неможливо повністю вилікувати, але можна контролювати. І, звісно, пацієнту треба пояснити, що битися йому не можна за станом здоров'я. Не хвилюйтесь. Ольга Вікторівна сказала, що операція пройшла успішно. Динаміка позитивна. Так що скоро зможете забрати свого сина додому. А якщо знову він почне битися, що тоді буде? Знаєте, перед тим, як у вашого сина сталася кровотеча, до нього заходив той інший хлопець, його однокласник. І мені він здався дуже підозрілим. Його мама кричить, що він жертва, але мені здається, що він бреше і маніпулює своєю мамою. От. Володимир Юрійович. Я в реанімації. Так, Леся, ти в реанімації. У тебе отруєння болиголову, як і у твого знайомого. Але тобі пощастило більше, він ще досі без свідомості. А Оксана, дружина Дениса, вже була? Леся, я ніколи не лізу в твоє життя. Але якщо ти раптом наробила помилок, заплуталась, я готовий тебе вислухати, допомогти, як друг. Боже, що вона вам наговорила?
Леся, я все знаю. У тебе роман з її чоловіком. Вона вас отруїла, додавши на стоянку булголова у маринад для шашликів. Мам, чого він до тата пішов? Ну, у нього зараз інша сім'я. Вони чекають дитину. Ми з тобою гірші, ніж та жінка і її майбутня дитина. Тому тато нас розлюбив. Просто так буває, що дорослі розходяться. Але тато тебе не розлюбив і ніколи не розлюбить. Ти ж його син. Чому ж він мені навіть не дзвонить і не відповідає, коли я їх набираю? Ти в мене чудовий, найкращий син в світі. І тато пізніше пошкодує, що він не бачить, як ти ростеш. Але битися не можна, добре? І якщо ти на батька дуже злий, то це не значить, що треба ображати інших і бити. Я перше не лізу. Назар перше починає. Від першого дня, коли я прийшов в цю школу. Ти що, на смітнику цей телефон знайшов? Навіть у мого діда смартфон. Відчепись! А де ти взяв цей одяг? Ти ж на смітнику? Та біля тебе ніхто сідати не захоче, щоб не засмердітися. Я ж тебе перевела до цієї школи. Думала, що вона буде краще, ніж попередня. Платна, з поглибленою іноземною мовою, з басейном. Працюю, стараюсь, щоб усе оплатити. Мам, я хочу назад у свою стару школу. Будемо жити, як раніше. Кудись ходити разом. Ти не будеш так багато працювати. Ми зможемо і без тата бути щасливим. Правда? Значить, шашлик. Треба було одразу здогадатись, що з ним щось не те. Смак був дивний. Леся, то все решта правда? Володимир Юрійович, ні. Все зовсім не так. Ксю, Зоя обіцяла мені 2 запрошення на вечірку дати. Давай зі мною. Не знаю. Щось мені не хочеться. Ну чого? Ти ж сама нещодавно скаржилася, що ви з Денисом нікуди не ходите. Що він постійно сам на дачу їздить. От хай він їде на свою дачу, а ми з тобою в кулі. Леся, я думаю, в нього хтось є, я це відчуваю. Та ну, перестань. Він завтра знову їде на дачу, без мене. Я чула його розмову по телефону, як він когось запрошував. Казав, що скучив. Леся, в нього коханка, розумієш? Коханка. Я вирішила перевірити, чи варто Оксані хвилюватись. Нічого їй не сказала. Як тобі не соромно? Це що, твоя дружина? Ти ж казав, вона на роботі. Це не дружина. То виходить, я в тебе не одна. Знаєш що? Шукай собі іншу. Я тебе більше бачити не хочу. Та зачекай, ну послухай. Та ти чоловік чи... Ти спочатку з однією жінкою розберися. Якщо ти вже не любиш Оксану, то так їй скажи, чесно. Краще вже розійтися, ніж отака брехня. Це так складно. Та не складно, якщо ти поважаєш людину. Ден, або ти сьогодні поговориш з Оксаною, або я... Добре, я поговорю. Ввечері, коли вона повернеться з роботи, я поговорю, я обіцяю. Як це зробити? Ну, підкажи, ну, як жінка, як подруга Оксани. Заодно й пообідаємо, не пропадати шашлик. Оксана готувала, старалась. Добре. Тільки заради Оксани. Я з'їла лише кілька шматків цих шашликів, а потім подзвонив Іван Петрович і викликав мене в лікарню. Ну, а далі ви все знаєте.
Дарма я влізла в їхнє життя, так? Ну, дарма не дарма. Головне, що всі живі-здорові. Бо все це могло погано закінчитися. Лесь, ти тільки нічого не кажи Оксані, добре? Я її люблю і не хочу, щоб вона мене вигнала. А вона мене вижене, якщо про все це дізнається. Ну і що тепер мені робити? Отужувати. А вони нехай самі розбираються зі своїми стосунками. Володимир Юрійович, а я вже нормально себе почуваю. Можна мені одразу до Сестринської? Леся, яка Сестринська? Тобі ще до вечора під крапельницею лежати. Володимир Юрійович. Добре. Переведу тебе в окрему палату. Цілу ніч не спала, думала, що я наробила. Я ж його так люблю. З ним все нормально. Ваш чоловік отямився, за кілька днів випишемо. Можете до нього зайти? А Леся? Що з ним? Леся в окремій палаті. Виявилось, що в неї алергія на вашого чоловіка. Немає в неї з ним ніяких стосунків. А на ту дачу вона поїхала. Щоб поговорити про вас, ви бачили, як ви переживаєте. Леся – справжня подруга. Можна я зайду до нього? Звичайно. Чули? Вчора грали Дніпро і Динамо. Рахунок 3-0. На чию користь? Не пам'ятаю. Та я ж не фанат. Треба Івана Петровича запитати. Ти що, здурів? А якщо Дніпро програли? Краще Івану Петровичу про це не нагадувати. Угу. Ну, якщо Іван Петрович прийде у гарному настрої, значить перемогли. А якщо у поганому, то там-там-та-дам. Що? Пліткуєте? Доброго ранку, Іване Петрович! Що, про мене? То ви що, Іван Петрович, звичайно, ні. Ми вчорашній футбол обговорювали. Знущаєтеся. 3-0 на нашу користь, тільки мене вже і це не тішить. Бо дружина вчора влаштувала такі вирвані роки. От, Лариса Анатоліївна, навіщо було здавати мене дружині, а? Іване Петровичу, а ви не губіть мобільний. Скажіть дякую, що я ще з вашою тещою не поговорила. Ви що собі дозволяєте? За це взагалі з роботи можна вилетіти. Не вилечу! Фу. Якщо Дніпро виграло з рахунком 3-0, то у вас сьогодні цілий день буде гарний настрій.